Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Хазера». На оригінальній упаковці від компанії «Хазера» має бути присутній логотип компанії, голограма, котра є з двох сторін. Також має бути зазначена назва на декількох мовах, в даному випадку це капуста «Кастелло», її зображення, фракція, кількість насіння в упаковці, чим оброблено, маса тисячі насіння та номер партії. Також в правому куті зазначена інформація щодо постачальника. З іншої сторони упаковки знаходиться інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.